Тим часом сьогодні по обіді голова Верховної Ради Андрій Парубій скликає позачергове пленарне засідання парламенту. Вчора про це його закликав Зеленський. Разом з тим він просив включити до порядку денного розгляд питань стосовно внесення змін до законів України про вибори народних депутатів України та про публічні закупівлі. Президент нагадав, що ці питання були визначені під час консультацій гаранта з головою Верховної Ради України, його заступниками та головами депутатських фракцій щодо дострокового припинення повноважень Верховної Ради восьмого скликання. Додав, що в результаті цих перемовин також було озвучено ідею скасувати повністю мажоритарну систему, знизити прохідний бар'єр з 5 до 3%, а голова адміністрації зауважив, що не відкидає ймовірності проведення в країні референдуму щодо мирних угод з Російською Федерацією.